Кради, якщо можеш. Як Конституційний суд одним махом поставив хрест на потугах антикорупціонерів і фактично легалізував незаконне збагачення. Чи спише все війна? Скандальне розслідування щодо діяльності «Укроборонпрому». У яких гріхах звинувачують чиновників, до яких високих кабінетів ведуть ниточки схем і як це вплине на результати президентських перегонів? Конкурс розбрату. Як національний відбір на Євробачення розсварив пів країни, а саму державу поставив у незручне становище перед Європою. Покращення життя для обраних. Автоматична індексація пенсій. Кому і скільки перепаде від держави, а хто залишиться за бортом. Вітання, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо найголовніші подробиці тижня, що минає. Цей тиждень був по-справжньому святковим для кожного українського корупціонера. Незаконне збагачення більше не злочин. Конституційний суд скасував цю норму кримінального кодексу. І тепер мільйони готівки, тисячі метрів нерухомості та розкішні авто, тобто все нелегально зароблене чиновниками і депутатами, не є причиною для засудження. Чи можна зупинити цю амністію для хабарників? Розбиралась Інна Томіна. Непосильною корупційною працею, 4 роки розслідувань, півмільярда нелегальних статків посадовців, які виявили детективи НАБУ, 65 проваджень у суді. Все перетворилося на паперові літачки, бо ж незаконне збагачення відтепер в законі. Сьогодні можна ствердно сказати, що 5 років втрачено. Тобто всі статки, які були здобуті незаконним шляхом, всі статки, які не можна пояснити, законність походження яких неможливо пояснити, зараз вони легалізовані. Поховав усю роботу детективів Конституційний суд. Ще у грудні 17-го півсотні нардепів звернулися до суду, аби там розтлумачити, чи можна кидати за грати за сумнівні статки. І от після довгих роздумів судді вирішили, норма не відповідає Конституції, бо порушує презумпцію невинуватості. І навіть американський досвід як доказ навели. Хочу принагідно зауважити, що Сполучені Штати Америки, які зробили дуже багато у сфері протидії корупції, відмовилися криміналізувати незаконне збагачення. Таким було письмове пояснення голови Конституційного суду Станіслава Шевчука у соцмережі. Щоправда, перед журналістами суддя говорив не так рішуче. Саме головний момент, який пов'язаний з нашим рішенням, це принцип презумпції невинуватості. Диспозиція норми сформульована так, що законність цих активів, які можна передбачити отримані особливо чиновникам незаконним шляхом, оці законність цих активів має бути щодо незаконного збагачення, законність цих активів повинна бути. Та хоч би які були пояснення, рішення суду ухвалене. Воно остаточне і оскарженню не підлягає. А це гарантує спокійний сон низці чиновників, суддів та депутатів, які не можуть пояснити, як їм вдається, здавалося б, неможливе. За зарплату бюджетника жити як олігарх. Це означає, що державні службовці, особливо топ-посадовці, зможуть декларувати захмарні статки, але за це їм нічого не буде. Це свого роду політичний хабар для високопосадовців, в першу чергу для Верховної Ради, перед виборами. Окрім того, за цим рішенням стоять ті 45 народних депутатів, які підписалися під конституційним поданням. Серед підписантів є багато народних депутатів, які самі є клієнтами НАБУ. Це доволі гучні імена. Да? Тут можна навіть назвати хоча б два з них. Це пан Кулик, який досі залишається прокурором Генеральної прокуратури. Друге, наприклад, там пані Лідія Гаврілова, да? Яка є головою Державної аудиторської служби України. Там ще є купа інших прізвищ. Це і міністр інфраструктури Омелян, це і Самойлова, суддя доволі відомий. Ну, тобто це дуже непосередньо міністри, депутати, чиновники дуже високого рівня. Та генпрокурор заспокоює, нічого аврального не сталося, бо норму кримінального кодексу про незаконне збагачення, за словами Юрія Луценка, юристи вже давно назвали мертвою. Норми погано прописаного закону
не діяли. І робити вигляд, що все нормально, звичайно, можна було. Але ми вже третій рік очікуємо хоч одного вироку чиновника категорії А від НАБУ. Чи не так? Від суду. Від суду, звичайно. Їх немає. Тому, очевидно, треба поправити закон. Поправити закон уже взялися. Президент подав до парламенту новий пакет із позначкою «невідкладний». За ним, якщо в суді буде доведено факт корупції, то чиновник сяде на 10 років. Ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення. Забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Та ця ініціатива, кажуть активісти, ситуації не зарадить, бо ж корупціонери вже отримали амністію. Новий закон навіть при максимально ідеальному формулюванні буде діяти виключно стосовно злочинів, скоєних після вступу в силу цього закону. Такою ситуацією обурилися не тільки в Україні, а й за кордоном. У ЄС розкритикували цей карт-бланш українським хабарникам і назвали рішення суду необґрунтованим. Більше того, це може перекрити наступний транш МВФ і навіть призвести до скасування безвізу. Хоча вітчизняні дипломати запевняють, скандал залагодять. Варто на цьому місці заспокоїти всі, що Європейський Союз не каратиме українців за згадане рішення Конституційного суду. Адже саме для українських громадян, в першу чергу, важливо, щоб ми й далі безперешкодно просувалися в напрямку європейських та євроатлантичних інституцій. І поки в Єврокомісії ще офіційно ознайомлюються з рішенням українського суду, в Україні вже гадають, чим же займеться новий антикорупційний суд без цих уже завалених справ. І чекають, чи врятують підмочений імідж України депутати схвальним голосуванням за новий законопроект. Можливо, ухвалять, можливо, не ухвалять. Інна Томіна, Богдан Цавруцький, подробиці тижня, телеканал Інтер. На цьому тлі доволі тривожно, що вже наступного тижня у Києві почне працювати технічна місія МВФ. Конкретні завдання місії поки що невідомі, але боротьба з корупцією завжди була серед пріоритетів фонду, тож буде не дивним, якщо саме цьому кредитори приділять значну увагу. Ну, головне питання, що тепер далі? Рішення Конституційного суду є остаточним та оскарженню не підлягає. Але чи буде це остаточною перемогою корупціонерів? Давайте поговоримо про це з нашими гостями. Андрій Іллєнко, народний депутат і член Комітету з питань правової політики і правосуддя. Сьогодні з нами. Дякую, що прийшли. Пане Андрію, вітаю. Та Богдан Бондаренко, експерт саме з конституційного права. Пане Богдане, ради вас вітати також у нашій студії. Добрий день. Пане Андрію, от як ви сприйняли рішення Конституційного суду? Це помилка чи правильне рішення? Я вважаю, що те, що зараз відбувається, це, по суті, згортання і так незавершеної, насправді, до кінця антикорупційної реформи в Україні. Тобто, ці реформи, по суті, виривають наріжний камінь. Тобто, втрачається сенс тепер взагалі в декларуванні електронному, втрачається сенс створення антикорупційного суду. Для чого ми його створюємо, якщо ключова стаття, по якій мав судити цей суд, вона зникла. Тобто, мені здається, це такий олігархічний консенсус і корупційний реванш. Тобто, сьогодні ми розуміємо, що так дійсно по цій статті не було жодного вироку, саме тому, що ми розуміємо, що реальної судової реформи у нас не було. І це така, якби, погана прихована радість фактично всіх корупціонерів, які сьогодні разом вже кілька днів радіють з того приводу, що ця стаття зникла. І фактично вся от та боротьба, всі новостворені органи і так далі, всі бюджетні кошти, які на це все виділялися, вони, по суті, виділялися впусту. Тому що без цієї статті я не розумію взагалі логіку цього всього процесу. Тобто це є чистої води олігархічний реванш, і ми це бачимо. Конституційний суд, на превеликий жаль, на мій погляд, в даному випадку діяв, як він дуже часто діяв в історії, з політичних мотивів. Ну, давайте, як діяв Конституційний суд, нам детально розтлумачить пан Богдан, все ж таки в цьому спеціаліст. Пане Богдане, дивіться, Конституційний суд так сформував своє рішення, що фактично визнав неконституційною не тільки кримінальний кодекс, статтю кримінального кодексу, так, а й статтю Конвенції ООН проти корупції. Вона, власне, глядачам роз'ясню, містить оцю норму, обов'язок посадових осіб обґрунтовувати свої активи. Ви погоджуєтесь з тими, хто каже, що ну, ось таке рішення, воно взагалі робить неможливою боротьбу з незаконним збагаченням в нашій країні, чи ні?
Ну, певною мірою логіка в цьому є, тому що нагадаю, що не тільки рішення Конституційного суду є обов'язковим, не можна скаржуватися. Конституційний суд в своєму тексті рішення, коли він щось тлумачить або щось визнає конституційним або неконституційним, він формує юридичну позицію. Ця юридична позиція є обов'язкова так само і для законодавця. Тому так, враховуючи побажання, скажімо так, Конституційного суду, певною мірою ускладнюється ухвалення нового законопроекту. Проте це не заважає ухвалити насправді нову статтю стосовно незаконного збагачення, яка буде відповідати повністю цю Конституції. Насправді, я не зовсім погоджуюся з колегою стосовно того, що це питання незавершеної судової реформи, да, що немає вироків. Зверну увагу, що є статистика по 368 цій статті з приміткою 2. Так от, з 2013 року, ще й в попередній редакції, по квітень 2018 року, прокуратура передала лише 10 обвинувальних актів до суду. Тобто, тому що те, що немає вироків, це що означає те, що прокуратура не могла працювати нормально з цією статтею. Тобто, Конституційного суду були формальні підстави, і є зміст в тому, що він визнав неконституційним. Інше питання полягає в тому, чи міг Конституційний суд застосувати інший підхід, скажімо так, більш умовно, який ґрунтується на верховенстві права, так само міг, і так само є аргументація, яка дозволяла визнати її конституційною. Проте, треба розуміти, що ця ситуація, яка виникла... Таке інше питання, чи було бажання Конституційного суду це робити? В цій ситуації, яка знаходиться взагалі зараз в Україні, і весь державний механізм, я не вірю, що серйозні рішення можуть прийматися або без політичного погодження, або взагалі без політичного тиску. Як ви думаєте, чому взагалі заварилася ця каша? Ну, деякі говорять, що це спеціально ця норма була прописана саме таким чином, щоб згодом Конституційний суд мав право, ну, принаймні, там якесь, щоб її скасувати. І чому Конституційний суд у нас не звертається до досвіду інших країн, де подібні норми працюють, наприклад, Литви, Британії? У литовців по-іншому виписаний склад злочину, і там абсолютно інші обставини потребують доведення. Тобто суть, зміст, та, полягає в тому, що дійсно треба довести, що ці джерела коштів набуття певного майна, вони є незаконними у зв'язку з тим, що він не міг набути це майно, тому що був на державній посаді, але у них все одно інша сформульована стаття. Але справа не в тому. Я не можу говорити, власне, чи які була мета, тобто коли закладалася ця ситуація. Я можу аналізувати лише період з 2015 року, коли ухвалилися зміни, до зараз. Так я вам скажу, що зараз є інформація про те, що там Юлія Тимошенко зареєструвала відповідний законопроект, і потім вже після того і президент зареєстрував. Але питання в іншому. Питання в тому, що раніше були зареєстровані законопроекти, які пропонували внести зміни в 368 для того, щоб Конституційний суд не визнав і подальшому неконституційному. Народні депутати мали таку змогу, і ці законопроекти обговорювалися. То у мене, але, власне, вочевидь, тоді виникає питання. Мали, але, вочевидь, вони не мали тоді бажання боротися з корупцією по-справжньому. Виходить, якщо вони ухвалюють норму такого змісту і такої редакції, а потім після того вони знають про існування цієї проблеми. Навіть ті депутати, які були, мовно, рушіями антикорупційної реформи, деякі з них визнали, що є проблема. Але якщо вони її не змінили, то, власне, прийшов Конституційний суд і зробив те, що зробив. Відповіді, вони, мені здається, на поверхні. Пане Андрію, головне питання зараз, що далі? Ну, от президент у нас вніс нову редакцію, да, статті про незаконне збагачення. Тут є два питання. Як швидко її приймуть депутати, більшість з яких не хоче, в принципі, ми бачимо реальної боротьби з корупцією. І друге питання, що можна відповісти тим критикам, які говорять, що і ця стаття від президента досить заплутана? Я подивився сьогодні ту статтю, яка є в тій редакції, яка запропонована президентом, і можу сказати, що це абсолютно порожня редакція, ніяких наслідків вона не буде мати. Це переспів тої статті, яка була в 2011 році, прийнята ще в часи Януковича. І вона так само не діяла. Тобто, насправді, від того, чи приймуть, чи не приймуть, нічого не зміниться. Це просто бутафорія чистої води. На заклик Руслана Кошулинського «Свобода» буде подавати свій варіант цього законопроекту про зміни до Кримінального кодексу, де ми будемо пропонувати якраз саме таку редакцію, зараз наші юристи працюють, щоб жоден корупціонер не міг відвертітися. Хоча я насправді вважаю, що та навіть стаття, яку зараз відмінив Конституційний суд, звичайно, професійні юристи завжди знайдуть якісь прогалини чи проблеми, але я вважаю, що вона достатньо добре була прописана, і проблема була в тому, що її не бажали застосовувати ні більшість правоохоронних структур, а навіть якщо ці справи доходили до суду, в судах вони роками маринувалися і просто саботувалися. Бо є справи,
які стосуються корупції, ми знаємо, як вони відбуваються. Йде затяжка засідань, воно затягується на роки. Тобто все робилося для того, щоб ці справи розвалити. Хоча по багатьом там була доказова база абсолютно адекватна. Тому мені здається, що це питання не в тому, що погано прописана стаття, а питання в тому, що, на жаль, кругова порука, на жаль, неочищені суди, і в результаті ми маємо повний провал боротьби з корупцією. Ну, знову ж, ми підходимо до одного висновку. Обіцяти боротися з корупцією не означає, що з нею боротися. Обговоримо з вами ще один політико-кримінальний скандал, який вибухнув цього тижня в оборонній промисловості. Журналісти виявили конкретні схеми нелегального заробітку на армії. Йдеться щонайменше про сотні мільйонів гривень, які потрапили в кишені купки спритників. Всі подробиці скандалу у нашій довідці. Військово-політичний скандал. Серія перша. У понеділок журналісти програми «Наші гроші» видали фільм-розслідування на 45 хвилин про начебто факти масштабної корупції в оборонній сфері. Головних дійових осіб – троє. Отож, загалом група хлопчиків із їхнім татом отримала від «Укроборонпрому» 250 мільйонів гривень. За версією журналістів, у корупційній піраміді задіяні найвищі державні мужі. А саме перший заступник Ради нацбезпеки та оборони Олег Гладковський. Начебто саме його син, на той момент 22-річний Ігор Гладковський, прикривав схему закупівлі контрабандних деталей для нашої військової техніки з Росії. Лютий 17-го. Жуков переконує Павла Букіна, що йому вдалося налагодити канали контрабанди з Росії запчастин до танків Т-80. Павло Букін на той час – директор одного з підприємств концерну. По Т-80 з поставщиками з Росії зустрічались, списки видали, люди перевірені. Русські чи наші? Русські. А завозити хто буде? Контрабанди, як і звичайно. Хто завозить? Не будь дилетантом, хто їм везе? Завожу з Білгорода я, своїм перевозчиком. Віталік, завозять два чоловіка всього на сьогодні. Або їх знаю. Ти сам не везеш, не обманывай. Павло Букін зараз генеральний директор «Укроборонпрому». Віталій Жуков, за інформацією журналістів, давній друг Олега Гладковського і колишній радник гендиректора «Укроборонпрому» та екс-помічник колишнього голови Держслужби експортного контролю Юрія Терещенка, якого звільнили за корупцію. Ще один фігурант розслідування – бізнесмен Андрій Рогоза, якого в програмі називають спеціалістом з контрабанди. Власник фірми, через яку начебто і виводили гроші з державного концерну. Тьомка, а скільки сьогодні передали? 3,697. Ага, а скільки ми вам відправили? 3,728. А скільки процентів за кеш берете? 0,8 – це за все. У програмі йдеться про те, що в оборудках були задіяні три бронетанкові заводи. Мовляв, через фіктивні фірми-підприємства закуповували контрабандні запчастини за завищеними цінами і з неабиякими мільйонними відкатами, то ще й не завжди належної якості. Значить, 33300 плюс 3300 плюс 10 – це 46600. Тобі і мені. ОВ-30, Паша 10, но я би Паше нічого не давав. Окей, рішим при встречі. Реакція на скандальне розслідування була миттєвою. Того ж дня активісти Нацкорпусу пішли з пікетом до маєтку Гладковських у Козині із фейерверками, петардами та шумовими гранатами. Там навіть штовханина з правоохоронцями почалася. А з боку влади посипалися заяви. Спочатку пролунала версія, що все це фейк. Та трохи згодом озвучили іншу позицію, що цей корупційний скандал в «Укроборонпромі» давній. Мовляв, НАБУ вже 2 роки розслідує цю історію, вивчають матеріал щодо 15 оборонних заводів. І зараз слідство вже на фінальній стадії. Генеральна прокуратура України проводить ще з 2016 року слідство по багатьом підприємствам-поставщикам на підприємства оборонного комплексу. До минулого року, поки ми мали право слідства, ми це проводили самостійно в рамках слідства військової прокуратури. Зараз будемо це робити разом із Державним бюро розслідувань. Правоохоронці негайно мають перевірити інформацію, яка прозвучала в програмі «Наші гроші», а потім спростувати її або підтвердити. Це вимога президента. Якщо факти підтвердяться, то, безумовно, ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Зараз, за підсумками програми, порушена ще одна кримінальна справа. І я наголошую, по завершенню розслідування винні будуть
притягнуті до відповідальності. А самі фігуранти журналістського розслідування всі звинувачення відкидають. Олег Гладковський попросив призупинити його повноваження у Радбезі на час слідства. А його син Ігор вимагає спростування. Звідки в журналістів усі ці резонансні дані – таємниця? Вони не називають свої джерела, посилаючись на норму закону. І вже анонсують наступну серію корупційних викриттів. Тож, далі буде. Почекаємо, що буде далі, а поки в мене одне коротке запитання для наших гостей Андрія Єленка та Богдана Бондаренка. Панове, ну от яке враження на вас справив цей скандал? І головне питання, чи вірите ви, що винні всіх цих оборудках будуть заслужено покарані колись? Я вважаю, що це, ви знаєте, це не просто корупція, це державна зрада. От те, що ми побачили, от ті факти, які ми побачили, вони реально є під час війни просто відвертим цинічним мародерством. На превеликий жаль, ми бачимо, що це все кришувалося на найвищому рівні. Тобто мене хвилює і мене обурює той факт, що досі правоохоронні органи не почали адекватно реагувати на цю ситуацію. Чому не затримані всі фігуранти? Чому вони не дають покази? Чому вони не дають свідчення? Ми що, чекаємо, поки вони, як завжди, втечуть за кордон, і потім знову ніхто за це не буде відповідати? Ми, звичайно ж, вимагали і під Верховною Радою, щоб була створена повноцінна ТСК по цьому питанню. На жаль, цього теж не сталося. Було прийнято дуже половинчасте рішення. Але я переконаний, що все-таки зараз у нас є можливість вплинути через вибори на ситуацію в країні, дійсно мати патріотичну владу. Я впевнений, що тоді оці всі фігуранти понесуть законне покарання жорстке. Тому що, ще раз кажу, це не просто навіть крадіжка. Крадіжка, нема нічого мерзенніше, ніж красти в армії під час війни. Це річ, яка не має жодного виправдання. І дійсно, коли ми бачимо це розслідування, там не є загальні фрази. Там є величезні і жахливі насправді речі, які виглядають надзвичайно правдоподібно. І те, що сьогодні так пасивно реагує правоохоронна система, попри те, що ми, свободівці, написали в усі правоохоронні органи звернення, щоб нарешті почалася якась робота. Цього, на жаль, не відбувається, що свідчить про кругову поруку. Зрозуміло. Пане Богдане, ваша думка? В першу чергу, я все-таки маю юридичну освіту, і тому у мене є питання, пов'язані з тим, що деякі обставини будуть важко доводити. Тому я розумію суспільний настрій, але я бачу, що там велика кількість речей, які ще потребують свого подальшого дослідження. І якраз там, особливо в процесі публічних закупівель. Проте, насправді, тут в іншому питання. Питання полягає в тому, що це вже не перша ситуація навколо оборонпрому. Це вже достатньо часто, це є тенденцією, і незважаючи на те, що дійсно у нас протягом останніх років іде війна. Це перша проблема. Друга полягає в тому, що ми всі не є спеціалістами, знову-таки, ні в публічних закупівлях, ні в галузі оборони. Це мала б розібратися правоохоронна структура. Але органи правопорядку на сьогоднішній день не мають, а, довіри до суспільства, б, вони є неефективними. І ми попадаємо в замкнуте коло, в якому начебто ці обставини мають дослідити спеціалісти, але спеціалістам в цьому випадку ми не довіряємо. Тобто це коло розірвати в цій ситуації неможливо. Тобто так, єдиний варіант – це те, що ми, після виборів, можливо, буде сформований новий парламент, можливо, буде новообраний парламент, новообраний президент, і після того, можливо, ситуація зміниться. Тому що зараз, я прогнозую, що найближчим часом ми, незважаючи на всю резонансність, ми побачимо лише інформаційні приводи, заяви, гасла, але реально об'єктивних речей ми не доведемо. Як було вже раз, покипить та охолоне. Ну що ж, подивимось, як все це буде виглядати далі. Я вам дякую за цю розмову. Андрій Єленко, Богдан Бондаренко були гостями «Подробиць тижня». Ми з вами продовжуємо. Звісно, скандали цього тижня найбільш яскравої форми набули у Верховній Раді. Які заяви лунали там і взагалі, чи змогли депутати не тільки піаритись, а й попрацювати, розкажуть мої колеги. Які там закони, коли щонедень, то новий скандал. Передвиборна кампанія в розпалі, в депутатських кріслах – кандидати, а трибуна – місце політичного піару. Початок тижня. Оборонний скандал про можливі корупційні заробітки на запчастинах для українського війська на 2 дні паралізував Раду. Оголошую перерву на 30 хвилин. І на такі перерви депутати справно ходили щодня. Навіть традиційні заклики спікера перестали працювати. Якщо сьогодні ми не продовжимо перебування іноземних підрозділів на Україні, ми зірвемо українське міжнародне навчання. І, колеги, треба пам'ятати про те, що йде війна. Верх цинізму говорити про розгляд питань безпеки і оборони у парламенті сьогодні, коли журналісти оприлюднюють інформацію про те, що Верховний Головнокомандувач і його компашка розкрадають мільярди на армії, завозять контрабандою російське обладнання, постачають для армії, і потім наші хлопці життям платять за те, що Порошенко набиває собі кишені.
Батьківщина, Самопоміч, радикали і позафракційні вимагають створення тимчасової слідчої комісії та депутатського контролю за слідством. Тимчасова слідча комісія принаймні є інструментом контролю, є можливістю витребувати документи, запросити всіх діючих осіб на допит тимчасової слідчої комісії. Але ж ми з вами дуже добре розуміємо, що сам Парубій, він в першу чергу працює, співпрацює з коаліцією, як з більшістю в залі, і коаліції така тимчасова слідча комісія є невигідною. У коаліції справді створювати окрему ТСК не захотіли і вирішили зловживання в «Укроборонпромі» вшити окремим епізодом у роботу вже чинної тимчасової слідчої комісії. Звучить вона так, як тимчасова слідча комісія про факти розкрадання Збройних сил України та армії в період з 2004 по 2017 рік. Кожна фракція має представництво в цьому ТСК. Будь ласка, розглядайте і доповідайте якомога швидше. Зараз нам будуть пропонувати, щоб цей епізод вкинули в комісію Вінника, так звано, там, де вже є 150 епізодів, щоб цей епізод там потонув, щоб його там заговорили, щоб ніхто не був притягнутий до відповідальності. Та попри супротив меншості, коаліція все-таки протягнула, що хотіла. До того ж, ще й натякнули на сумнівність журналістського розслідування. Важко повірити, що тільки на ідейних засадах. Якщо б на ідейних засадах, що тільки зараз? Тобто, скоріш за все, на корупційних засадах, тобто ця інформація була кимось куплена, далі вона була злита. Тепер опозиційні нардепи шукають інші важелі впливу. Ці матеріали знаходились, судячи з аудіозаписів, які були опубліковані, вони знаходились в розробці з січня 2017 року. Тобто, два роки розворовували майно. Два роки були масові крадіжки, два роки існувала ця корупційна схема під керівництвом оточення президента Порошенка, і жодних заходів не було задіяно. Я вважаю, що це повинно бути прикладом окремого засідання Верховної Ради з розглядом цього питання в залі, запросити сюди керівників правоохоронних органів, тих, хто допустив до цього керівництва, цього Ради національної безпеки, яка дивилась на все цей бардак і зловживання два роки, і принципово поставити питання. Проте не встиг парламент оговтатись від одного скандалу, як потонув в іншому. Про скасування Конституційним судом кримінальної відповідальності за незаконне збагачення для топ-чиновників. Був воєнний скандал, так? І в этот же день скасували незаконне збагачення. Так? Вам не кажется, що це дуже все вовремя? Они боятся того, что будет расследование, боятся, что потеряют власть, и боятся, что последователи к ним придут и спросят: «А как вы, ребята, такие тонкие, худые, веселые, пришли сюда, а сейчас все толстые, в костюмах все, я не знаю, в чем, никогда в бизнесе не работали, дома у вас?» Конечно, спросят. Конечно, спросят и заберут. Українська держава розвернулася на 180 градусів. Це по великому рахунку еквівалентне до того, що Янукович відмовився від асоціації з Європейським Союзом. Проте в найближчий пленарний тиждень у Раді розмов буде лише про мовний закон. Учора нардепи взялись за нього, а там понад 2000 поправок. І кожну треба розглянути. Закон поширює свою дію на публічну сферу. В першу чергу він буде стосуватися осіб, які виконують функції держави чи органів місцевого самоврядування, керівників комунальних чи державних підприємств. Вони стосуються, цей закон стосується вчителів. Цей закон стосується менеджменту медичних закладів. Цей закон торкнеться і державних службовців, і простих громадян. Цей закон, на жаль, пропонує різні способи покарання, контролю за невикористання української мови. Там і створення спеціальних мовних інспекторів, і штрафи, і є пропозиції в поправках аж до кримінальної відповідальності. До виборів у депутатів залишилося два робочих тижні. І мовний законопроект на певний час фактично зупинив роботу парламенту, оскільки поки не розглянуть усі поправки, ні за що інше голосувати не зможуть. Ольга Требинська, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков, Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Петро Порошенко сьогодні ще раз прокоментував звинувачення щодо ситуації в оборонному комплексі. Президент каже, що повне розслідування всіх фактів неминуче. Сьогодні як коршуни політикани злетілися, в тому числі і ті політикани, які безпосередньо причетні до розкрадання, розпродажу і знищення армії. Нехай подивляться або спитають у нас з вами, в якому стані ми прийняли армію в 2014 році.
Точніше, її відсутність. Або ще корупціонери, які вже задовбали, вибачте на слові. І моя принципова позиція як президента, я хочу звернутися до правоохоронних органів, вийти і проінформувати суспільство про інформацію, яка була піднята в засобах масової інформації. Є факти – до в'язниці, і ніхто не засуджений. Нема фактів – припинить розкачувати ситуацію і в армії, і в державі. З'явилася чергова порція новин від соціологів. Який результат можуть показати лідери передвиборних перегонів? Давайте подивимось. Українці готуються до вибору з поміж 4 кандидатів. Такий висновок можна зробити з даних опитування, які оприлюднив Центр Софія. Якби на момент опитування відбувалися президентські вибори, то найкращі шанси вийти до другого туру мали б такі кандидати. Володимир Зеленський – 18%, Юлія Тимошенко – 15%, нинішній президент Петро Порошенко – 12% та Юрій Бойко – 11%. Це результати, якщо брати від респондентів, які точно прийдуть на дільниці та визначилися з вибором. Якби цієї неділі довелося обирати Верховну Раду, то найбільше б могли отримати такі партії. «Слуга народу» – 17%, «Батьківщина» – 14%, «Опозиційна платформа за життя» – 10,5% та «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – близько 8%. Цікаво, що соціологи ще запитали у людей, хто із кандидатів випадку обрання у президенти України здатен забезпечити припинення війни та встановлення миру на Донбасі. В якості миротворця респонденти найчастіше називали Юрія Бойко. Його ім'я вказали 23% опитаних. Дещо менше згадували Володимира Зеленського – 18% та Юлію Тимошенко – 10%. Нинішнього президента Петра Порошенка вказали лише 4% опитаних. Андрій Садовий вирішив зняти свою кандидатуру з виборів президента та підтримати іншого кандидата Анатолія Гриценка. Такий розвиток подій передбачався давно. Мер Львова та Гриценко виступають з приблизно однаковими політичними намірами. Тож уже в понеділок обіцяють підписати публічну угоду, в якій зафіксують принципи об'єднання. Це подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі в нашій програмі. Покращення життя для обраних. Автоматична індексація пенсій. Кому і скільки перепаде від держави, а хто залишиться за бортом. Конкурс розбрату. Як національний відбір на Євробачення розсварив півкраїни, а саму державу поставив у незручне становище перед Європою. Легалайз по-українськи. Чи узаконять марихуану, кому це життєво необхідно, а хто вже будує схеми збагачення на трапці? Сьогодні стартує підвищення пенсій. Урядовці обіцяють, що від автоматичної індексації кожен український пенсіонер отримає не менше 100 гривень. А найменш забезпечені ще й додаткову виплату з тих грошей, які недоотримали в попередні роки. Кому дадуть і скільки, вже підрахувала Любов Кукла. Бій із зубожінням. Я б, напевно, зовсім не вижила б. Чи турбота про громадян? Від сьогодні в Україні починається обіцяна індексація пенсій. Кому та скільки перепаде урядових щедрот? Підвищення в кожної людини індивідуальне. Індивідуальне, але не для всіх. Зараз в Україні майже 12 мільйонів пенсіонерів, а так зване покращення відчують 10 мільйонів. Є пенсіонери, які під цей перерахунок не потраплять. Їхні пенсії взагалі не потрапляють під цей перерахунок, тому що щодо них виписана інша норма. Хто вони, ці 2 мільйони? І за якою нормою їм перерахують пенсії? І чи перерахують взагалі? Про все це трохи згодом, а поки що про реалії. Пенсія по-українськи – це коли заслужений роками відпочинок перетворюється на ще більш важку працю. Наприклад, ось цей столичний стихійний ринок. Аби заробити хоч якусь копійку, тут самого ранку торгують пенсіонери. І в дощ, і в сніг, і в спеку. Адже на їхню пенсію прожити вкрай важко.
тож доводиться на заслуженому відпочинку гарувати, як пенсіонерка Тетяна Михайлівна. Вона прокидається о 4-й ранку, аби на електричці дістатися столиці. Тут, на київському базарчику, продає домашню консервацію, зелень, горіх і яблука. В сезон ще й тюльпани, які вирощує в невеличкій теплиці. Комуналка, ліки, їжа. І от приходиться виходить на базар з вольними ногами, сидіти тут. З босами та від такого солодкого життя хворими. Про лікування, каже, й мови бути не може, бо не по кишені. Пенсія у Тетяни Михайлівни аж 2000 гривень, їх заробила за 30 років бухгалтерського стажу. Так і живемо. Виживаємо, не живемо. Довели нас вже до ручки. Пенсії. Кому ж вони додають ту пенсію? Де ж та добавка, якій немає? Ніякої добавки. Таких пенсіонерів, як Тетяна Михайлівна, у нас переважна більшість. За даними ООН, більше половини українців живуть за межею бідності. А це означає, що багатьом не вистачає навіть на їжу. Це черга по хліб. Дешевий, соціальний. Від самого ранку тут і Ніна Яківна. Оце я прийшла і тут сижу з 9 годин. Ну, наскільки мені вистачає? Мені на 3 дні. На 4 вистачає, а потім знову приходжу сюди і мерзну. Як і Тетяна Михайлівна, вона теж працювала бухгалтером аж 37 років. От тільки пенсію отримує мізерну – 1800. Грошей заледве на комуналку вистачає. На м'ясі економлю, я м'яса пущі зовсім не беру. Я лучше творожку візьму, молочка вип'ю. А на м'ясі я економлю. Там можу я взяти якийсь набор для супу, оце відварити дешевенький. Утім, у Кабміні пообіцяли виплати людям підвищити з 1 березня на 17%. Переконують, такий крок – не передвиборний популізм. Просто гроші зайві з'явилися від розмитнення євроблях. Це може бути різне підвищення від 100 гривень і, відповідно, від тієї суми, яка дасть можливість людині розмір пенсії отримати аж на рівні максимального. А знаєте, максимальний розмір на сьогодні – це 10 прожиткових мінімум. Тобто майже 15 тисяч гривень. Але про такі суми переважній більшості пенсіонерів годі навіть мріяти. Бо в середньому виплати зростуть на 250 гривень. З 1 березня 2019 року пенсії автоматично будуть перераховані для 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів. Знову ж таки, ця цифра не є однаковою для всіх. Відтепер розмір пенсії став диференційований і залежав лише від двох показників. Розміру страхового стажу і заробітку, з якого сплачувались страхові внески. Простими словами, більше грошей отримують люди з великим стажем і високою свого часу зарплатою. Утім, будуть і пенсіонери, яких індексація не торкнеться, адже їхні пенсії, так би мовити, поза звичайним пенсійним законом. Мова йде про пенсії державним службовцям, прокурорам, суддям, народним депутатам, службовцям органів місцевого самоврядування. Адже вони й так непогано отримують. Та це аж ніяк не всі новації. Українським пенсіонерам дадуть ще й одноразову компенсацію – майже 2,5 тисячі гривень. Нарахування буде у два етапи – у березні та квітні по 1200 гривень. Та знову ж таки, отримують ці гроші не всі, а лише ті, хто має мінімальну пенсію. Любов Кукла, В'ячеслав Фролов, Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Тему перерахунку пенсій сьогодні прокоментував і голова уряду України. Володимир Гройсман наголошує, це автоматична індексація. Система, яка більше не залежить від сваволі політиків. Ми вже вдвічі, це другий раз, робимо системно перерахунок пенсій за останніх два роки. Перший це був в жовтні 2017-го, в березні 2019-го це другий перерахунок. Він торкнеться більше 10 мільйонів людей. Це масштабний перерахунок. І якщо пам'ятаєте, коли ми проводили пенсійну реформу, я тоді говорив, що дуже важливо забрати пенсії з рук політиків недобросовісних, які не перераховували пенсії 5-7 років, і передати ці пенсії в руки пенсіонерам. Продовжимо обговорення політичного тижня. Тепер з Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Дякую, що добрий завітали. Вечір. Як ви оцінюєте цей пленарний тиждень? Якщо він став таким скандальним, то чого очікувати ще протягом 4 тижнів до виборів? Мені цікаво. Ну, во-первых, скандали будуть продовжатися, тому що тут уровень корупції, який сьогодні породив
режим в стране, он обязательно выплескивается в виде вот таких скандалов. Что касается работы парламента, это была абсолютно пустая неделя. Под видом защиты национальной безопасности пытались протащить законы по изменению воинских званий там, причем абсолютно абсурдные. Заменить прапорщика на мастера-сержанта званием. Неужели это так важно сегодня для страны, когда есть очень много вопросов? Действительно жду люди решений поддержки их социальной. Так вот, парламент под конец недели парламент втянулся в закон о языке, который является чисто предвыборным, карательным и разделяющим общество. И дальше шли там незначительные ратификации по исключению двойного налогообложения по торговле с Катаром. Абсолютно сегодня не актуальный закон. И подобная вещь. То есть была продлена работа Временной следственной комиссии по убийству Катерины Гандзюк. Тоже непонятная история, потому что давно уже понятно было, что правоохранительные органы искали, на кого свалить вину, там выбирали, политически торговались между собой. И давно можно было закончить это расследование. И у нас практически у людей уже теряется терпение. В общем, парламент втянулся в предвыборную кампанию и работал сам на себя и выполнял часть предвыборной кампании Порошенко. Чим закінчиться скандал з корупцією в оборонній сфері промисловості? Чи ви вірите ви, що це розслідування буде доведено до кінця? Будуть чи забудуть її поховати, як багато інших? Да, будуть питатися заговорити. Создали очередну слідчу комісію, яка не має прав ні законодавства і буде розказами займатися. Позиція така у нас. Я считаю, что президент Порошенко должен прийти в парламент. Он любит туда ходить на разного рода голосования. И отчитаться, как получилось, что абсолютно циничным образом окружение его, включая руководство Совета национальной безопасности, проводило вот такие масштабные коррупционные операции, обворовывали бюджет, обворовывали пенсионеров, военных, и все это проходило в течение нескольких лет. Судя по той информации, которая уже даже генеральный прокурор озвучил в парламенте. Должен быть отчет президента. В любом цивилизованном обществе при подобном скандале в период войны, наживе на крови, президент должен уйти в отставку. И это будем мы требовать. А как вы думаете, этот скандал может повлиять на результат выборов 31 числа? Безусловно, это скажется на предвыборных рейтингах и скорее всего, это не последний скандал, потому что воровали много и часто. Ну, и за досвідом попередніх виборчих кампаній мы знаем, что найгаряченько припасают на останні дні перед выборами. Ну, тут даже дело не в том, что припасает, а в том, что такая масштабная коррупция была последние 5 лет, что вот сегодня начинают выплескиваться, уже не могут они ее сдержать. И вот эта пацанва, которую показывали, которая торгует вооружением, наживается на наших военнослужащих, прикрываясь окружением президента, но это безобразие, это чистый позор для страны. И я считаю, что президент должен прийти в парламент и честно сказать, как так произошло. Що скажете з приводу індексації пенсії? У нас люди тепер на руки мають отримати не менше 100 гривень додатково, в середньому 250. Ви вважаєте таке підвищення ефективним і, ну, взагалі справедливим? Удивительно то, що це совпало з передвиборним місяцем. На самом деле, по закону, индексация пенсии должна происходить каждый год на размер официальной инфляции. И это правительство и предыдущее этого не делали. Практически они 5 лет обворовывали пенсионеров. Они 5 лет принимали бюджет, который пенсионеры, по которому получали все меньше и меньше денег, а силовики все больше и больше. Теперь, когда наступили выборы, они решили, что давайте мы что-то дадим этим людям. Причем особенный цинизм в том, что они же их и обворовывали. Теперь они говорят, мы вам чего-то дадим. Почему 100 гривен? Почему нарушается опять законодательство? Поскольку должны были пересчитать на уровень официальной инфляции. Она как минимум 10% была каждый год. И пенсии должны быть пересчитаны согласно вот этому уровню. То есть это когда не получилось незаконным методом через сетки скупить голоса избирателей,
Потому что скандал этот видела вся страна, когда раздавал блок Петра Порошенко деньги по стране, вывозили из офиса народных депутатов и возили по квартирам. Когда это вынуждены были остановить, решили идти подкупом официальным. Вот, такую, грубо говоря, дать маленькую сумму, подачку, перед этим забрав у людей, забрав у пенсіонерів. Буде не маленька сума, деяким дістанеться 2400, це компенсація за кілька років там, мінімальної пенсії, але вона дивним чином буде співпадати з голосуванням першим і другим туром. Голосування в парламенті. Во-вторых, чому 2400, коли треба було розрахувати і показати людям, скільки це. Ви ж відобрали ці гроші у них. Вони ж самі їх відобрали, обрекли пенсіонерів на нищету. Тепер цинічно говорять, давайте ми вам щось дадимо, ну, мы же хорошие, мы дальше будем 5 лет еще раз дальше вас обворовывать. Вот так вы сейчас проголосуйте за 2400, а мы дальше будем грабить и как в оборонпроме воровать. Вот что происходит на глазах у всей страны. И, конечно, это вызывает негодование. Зрозуміло, дякую за цю розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання. Ми продовжуємо. Голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву продовжили контракт. Таке повідомлення з'явилося з посиланням на джерела в компанії. Мовляв, чинне законодавство дозволяє наглядовій раді «Нафтогазу» самостійно ухвалювати рішення щодо контрактів із менеджментом. Коболєву нібито затвердили ті самі умови і той самий оклад – 2 мільйони гривень щомісяця. Проте вже згодом з'явилась інша інформація. В уряді кажуть, остаточного рішення нема і не буде, поки контракти з Коболєвим та його зарплату не переглянуть. Уряд прийняв рішення про те, що 22 березня п'ятирічний контракт менеджменту компанії НАК «Нафтогаз» спливає і його завершено. На тих умовах, які були 5 років діяли. У нас, як у акціонера, є питання щодо розміру винагород менеджменту компанії. Тому що по винагородам вони в 3-4 рази більше, ніж інші компанії, які не гірше працюють, ніж НАК «Нафтогаз». Тому ми рішення жодного з цього приводу не приймали. Отже, чим закінчиться ця історія? Давайте запитаємо про це в Тараса Загороднього, політичного експерта. Пане Тарасе, я вас вітаю. Як ви вважаєте, чи погодиться Коболєв на зменшення зарплати? Та якою взагалі має бути винагорода керівника такого рівня? Ну, пан Коболєв офіційно заявив, що він взагалі зараз не отримує зарплату і віддає благодійність. Можна тільки вітати це. Я пам'ятаю, Леонід Черновецький теж 1 гривню отримував. В дійсності, звичайно, що зарплата завелика. 2 мільйони гривень на місяць – це приблизно 70 тисяч доларів і приблизно 800 тисяч доларів на рік. Таких зарплат в Європі на державних підприємств просто немає. Реальний їх стеля приблизно 400-500 тисяч доларів чи євро на рік. Враховуючи те, що ці підприємства ефективні, вони працюють і заробляють прибуток, а не обкладають додатковим податком всіх громадян, як це робить «Нафтогаз». Я вже не говорю про ці бонуси, які були виписані де-факто тою самою наглядовою радою, яку у нас контролюють іноземці, невідомо, чим вони там займаються. І де-факто вони їм виписали немотивовану премію, яку одразу ж керівництво НАК «Нафтогаз» урочисто перерахувало за кордон. Пане Тарасе, а ви взагалі допускаєте, що «Нафтогаз» отримає нове керівництво, а контракти з Коболєвим не буде продовжено? Можливий такий варіант? Не виключений такий варіант, тому що Коболєв на занадто токсична постать, особливо з преміями, і не виключено, це все ж таки Гройсман дотисне цю справу, тому що, ну, як це, він де-факто є акціонером найбільшої компанії, і керівництво виробляє все, що хоче. Тому в даному випадку, скоріше все, буде дотиснуте питання, тому що він занадто токсичний. Це раз питання в тому, хто буде наступний, чи понесе відповідальність все ж таки керівництво «Нафтогаз» за оборудки з газом, оборудки з преміями, які вони не заробили, і так далі. Хоча, звичайно, вони сильно опираються. Ми бачимо зараз потік новин про нові звитяжні перемоги над «Газпромом» по всьому світу. Це мені нагадує історію про золото полуботка, яке десь знаходиться і десь воно знайдеться. Але поки що грошей навіть так званих відсуджених із «Газпрому» ми досі не бачимо в нашій країні. Але премії на них вже виписані. Ну що ж, я дякую за ці відповіді. Політичний експерт Тарас
Загородній був на зв'язку зі студією нашої програми. Ціна комфорту на дорозі. Які траси планують зробити платними і в яку суму може вилитися бажання проїхатися з вітерцем без ям та вибоїв? Конкурс розбрату. Як національний відбір на Євробачення розсварив пів країни, а саму державу поставив у незручне становище перед Європою. Легалайз по-українськи. Чи узаконять марихуану, кому це життєво необхідно, а хто вже будує схеми збагачення на трапці? Ви дивитесь подробиці тижня, ми знову у прямому ефірі. В Україні можуть з'явитися платні дороги. Принаймні, вже офіційно визначили кілька напрямків, куди невдовзі не доїдеш з комфортом безкоштовно. Якою ж буде ціна і коли у нас побудують автобани, як у Європі? Розбиралася Олена Зоріна. Наче готові декорації до фільму жахів, дороги, про які складають анекдоти, і якими подекуди можна проїхати хіба на тракторі. Где дорога? Дорога є, звісно, але дуже плоха. Далекобійник Святослав їде з Болгарії до Білорусі. Каже, українські дороги – це справжнє випробування. Диски упали, є хлопці, які бак у них упав. Інша річ, каже, європейські автобани. По Європі там дорога дуже хороша і, звісно, платна. І зимою, звісно, чиститься ця дорога. Їхати з вітерцем без світлофорів, населених пунктів і, головне, без ям, як у Європі. Я без опаски туди їду, я знаю, що колеса у мене будуть в порядку. А тут я їду 20 км в час, щоб, не дай Бог, не наколоти колесо. Рожева мрія Сергія і решти українських водіїв, можливо, за 5 або 7 років стане реальністю. Ділянки і кошторис уже визначені. Швидше за все розпочнуть із магістралі на Польщу. Абсолютно нова траса Львів-Краковець завдовжки 64 кілометри. Ціна питання – 450 мільйонів євро. Ще один автобан вестиме зі столиці до Білої церкви. Його довжина – 60 кілометрів, а вартість трохи менша – 300 мільйонів євро. Это обязательно новая дорога. Инвестор управляет этой дорогой на протяжении 20-25 лет, взимает плату за проезд по этой дороге, а по прошествии этого срока передает эту дорогу государству. Вже існуюча траса на Одесу, обіцяють, в Укравтодорі стане альтернативною, та ремонтувати її через платну дорогу не перестануть. Ну що, поїхали? Юрій за кермом уже 40 років. Каже, і вона б згодилася заплатно. Та не вся. До Білої церкви вона хороша, а далі Жашко, від Жашкова до Умання, о, там вже є проблеми. Там вже такими коржами відлітає. Платити за дорогу водій згоден, та не щодня. До 100 гривнів я, мабуть, думаю, що так, в виняткових випадках. Тільки коли... На святах? І то, коли треба терміново. Перша платна дорога із Києва до Білої церкви найімовірніше починатиметься ось тут, біля столичного шосе. Траса матиме 3, а біля Києва 4 смуги у кожен бік і дозволить скоротити відстань на кілька десятків кілометрів. Та наразі тут жодної будівельної техніки. Проєкт поки існує лише на папері. Попереду розробка документації, угода з інвестором і власне будівництво. І саме тут можуть виникнути проблеми. Можливий маршрут цих автобанів платних вже давним-давно всім відомий. Поэтому всі повикупали собі участки і сидять і ждуть, коли їм заплатять дуже великі гроші. Та головне питання, скільки коштуватиме проїзд розцінки, визначатиме інвестор. І ось орієнтовна вартість. Якщо ми подивимося на європейський опит, то для легкових автомобілів так усреднений показатель где-то в районі там 7-8-9 євроцентів за кілометр. Тобто, в принципі, така стоїмость, вона більш-менш приємлива для України, для легкового автомобіля. А це мінімум 2 гривні за кілометр або ж 120 гривень за весь шлях. Сума так доволі-таки прилічна. Но даже этой суммы будет недостаточным, по моим оценкам, для того, чтобы сегодня купить этот проект даже за 25-30 лет.
Хоча за ті самі гроші можна, приміром, проїхатися трасою Глівіце-Вроцлав. Але там відстань більша – 160 кілометрів. У середньому кожен кілометр платної дороги в Польщі коштує 76 українських копійок. Трохи більше – 92 копійки в Іспанії, майже вдвічі дорожче – в Італії – гривня 53. А найдорожчі – автобани у Франції. Тут кілометр обійдеться у 2 гривні. В інших європейських країнах водіям пропонують сплатити за користування одразу всіма дорогами, придбати вінєтку. Це дозвіл на поїздки у чітко визначений термін. 10 днів, приміром, на дорогах Австрії коштуватимуть 250 гривень, у Чехії – 400, ще дорожче – в Словенії – 450. А от у Німеччині автобани взагалі безкоштовні. І при цьому якість геть не українська, каже колишня жителька Чернівців Алла. Звичайно, вони краще набагато. Одне, що деколи нервує, із-за того создаються пробки, що вони постійно їх ремонтують. В Україну вона їздить раз на рік і згадує ці автоподорожі як страшний сон. Коли під'їжджаєш до Хмельницька, там є міст. Таке відчуття було, що колеса залишаться не тільки на мості, але й попадуть прямо в річку. Як у селах, так і у містах Німеччини дороги однаково хороші. Будують так, щоб на 20-30 років вистачило. За ремонт відповідає держава. Ям, як у нас, тут немає. Всі німці платять налог на машину для того, щоб за дорогою доглядали. За своє гібридне авто Алла щороку відраховує 35 євро. Ще 350 додає чоловік, бо в нього дизельний мікроавтобус. Крім того, як і в Україні, на дороги йде відрахування з палива. А ще є спеціальний дорожній збір для вантажівок. Скільки вони проїхали, визначає спеціальна електронно-супутникова система стеження. І виходячи з кілометражу, на рахунок ця оплата. Утім, частину автобанів німці все ж хочуть зробити платними, зокрема для іноземців. З Тернополя во Львов можна їхати по європейській дорозі. Із Хмельницького в Вінницю можна їхати по європейській дорозі. Із Луцька во Львов теж. Плохі дороги знайти можна, це однозначно. Але хороших дорог теж все більше становиться. Це майбутня альтернативна дорога на Польщу через Краковець, якщо нову прокладуть. Не встигаєш виїхати на добру дорогу, як починається яма. Жителі сіл біля траси тільки й чекають на будівництво автобану, бо, кажуть, ця траса настільки популярна, що навіть спати не можуть. Тріскають стіни, трясуться будинки, спати не дають. То дуже добре, що буде дорога в об'їзнах. Тільки би швидше її зробили. Головне питання – пропускні пункти. Будувати швидкісну трасу і вистоювати по кілька годин на кордоні немає сенсу, поки тривають перемовини. Далекобійники тільки й чекають, бо розібратися в системі платних доріг просто. Через комп'ютер там у них поповнюєш, туди і звідти десь 150 злотих, десь біля 600 кілометрів туди і назад до границі. По Польщі. Тут дві платіжки по 30 злотих, ми платимо за Краковом і там ще перед Вроцлавом. Ну, а так везде повітово, щелк-щелк і все. А за мріями про автобани в Україні, каже Юрій, водії поки ледве встигають нові ями об'їжджати. Бачите, у нас отак всі петляють, такий гребінь, от все. Все це вже катастрофа. Я б хотів, щоб мені за таку дорогу платили. Олена Зоріна, Мар'яна Бурякова, Тетяна Логунова, Христина Гашенко, Василь Міновщиков, Геннадій Анікенко і Юрій Голубінка. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Чергова кривава аварія сталася в Києві. Лобове зіткнення легковика та карети швидкої допомоги. Загинули троє – двоє батьків із дочкою. Тіла довелося діставати з понівеченого авто за допомогою спеціальної техніки. Причини аварії поки що не встановлені. Легковик вилетів на зустрічну смугу і водій швидкої просто не зміг уникнути зіткнення. 10 років позбавлення волі. Такий вирок цього тижня отримали в Харкові Олена Зайцева та Геннадій Дронов за аварію, що забрала життя 6 людей. Проте це була лише перша інстанція. Далі буде апеляція, і от уже там вирок можуть пом'якшити. Чому? Які козирі має захист Зайцевої, знає Світлана Шикера. Їх заводять до зали за кілька хвилин до оголошення вироку. Опускаються.
Олена Зайцева з кам'яним обличчям, без жодної емоції дивиться перед собою. Не помічає ні журналістів, ні родичів загиблих. Поруч на лавці помітно нервує Геннадій Дронов. У залі тиснява і задуха. Суддя починає зачитувати вирок. Непритомніє один зі слухачів. Через 45 хвилин просить її вивести із Зайцева. Каже, їй зле. Більше в залі суду вона не з'явиться, а суддя зачитує імена загиблих: Олександр Євтєєв, Ніна Кобисєва, Алла Сокол, Анастасія Сокол, Наталія Умаєва, Діана Берченко. Зайцева їхала на червоне світло. Швидкість 106 км на годину. Коли з іншого боку перехрестя на жовтий стартував туарег Дронова, Олена була від нього за 118 метрів. Нагадаю, це 18 жовтня 2017-го, 20:40. Суд вважає, що Дронов міг її бачити. І якби рушив хоча б на 3 секунди пізніше, зіткнення не було б. Щодо стану Зайцевої. У неї виявили опіати, те, які саме і скільки, так і не встановили. Вирішили, що то залишки таблеток від головного болю. Це чи вивано фенобарбітал, кодеїн та метаболіти аналгіну. Достовірно відповідати на питання, чи перебувала Зайцева Олена Олегна в момент ДТП 18 жовтня 2017 року близько 20:43 в стані сп'яніння, викликаного вживання наркотичних або інших одурманюючих засобів, не є можливим. Дронов свою провину не визнав. Просить виправдання, мовляв, його злочин не доведений. Зайцева провину визнала і платила гроші потерпілим, тож це пом'якшувальні обставини. Вирок однаковий для обох. Висвіти 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Ще суд задовольнив усі цивільні позови потерпілих щодо моральної компенсації. На двох засуджених це більше 8 мільйонів гривень. Геннадія Дронова вердикт приголомшує. Дуже неочікуваний. Ви сподівалися на більш м'яке покарання? Так. Я думаю, що всі адекватні, всі бачили, що відбувалося. Всі розумієте різницю в судійному, в цьому ДТП. Извините, я не можу казати. Щоб общество успокоїлося, так розумію, далі такий вирок і все. Ігор Берченко, який втратив доньку та зятя, каже, вирок справедливий, та йому від цього не легше. Ну чого нам легше стане? Моїй жені легше стане, може, Євтєєвим. Вінниченко, вон станет, що у них Олександра нет. А чого нам легше стане? До того, що наша старша дочь інвалід второй групи. Нам от этого не легче. На даний момент 10 років, но потом є ще ж дві інстанції: апеляційний суд, касаційний суд. І непонятно, скільки ці люди відсидять по факту. А ще родичі певні, те, що наявність опіатів в організмі Зайцевої так і не виявили обтяжувальною обставиною, може зіграти їй на руку в апеляції. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, ну, мабуть, все-таки тому, що прокуратура з самого початку в обвинувачувальний акт їх не включила як обтяжуючі обставини. В апеляції нам прийдеться знову доказувати як обтяжуючі обставини. Ще одна маніпуляція з боку Зайцевих. Людям переказали по 50 тисяч гривень від якоїсь пані Іванової. Тож постраждалі в лікарнях думали, що то гроші від харків'ян, бо в ті дні їм допомагало все місто. Та виявилося, що це мати Зайцевої, і в суді це назвали пом'якшувальною обставиною. А от компенсації за цивільними позовами, впевнені постраждалі, вони навряд отримають. Наложені арести на те имущество, яке наложено, ми знаємо, да, в частності автомобілі. Однако з учетом количества пострадавших, з учетом пред'явлених сум, як ми можемо навіть нехитрою арифметикою посчитати, що средств реалізації цього имущества недостатньо буде, щоб удовлетворити навіть десяту часть тих заявлених іскових требувань. Сама ж Олена Зайцева про вирок дізналася від адвоката. Вирок очікуваний і Зайцева Олена, і мною, ну, все зрозуміло. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято, ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Та ніхто не сумнівається, це далеко не кінець історії. Попереду суд апеляційний, і в нього Зайцева піде з цілим набором пом'якшувальних козирів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці тижня, Харків, телеканал Інтер. Ну, на жаль, кримінального забарвлення набув і передвиборний процес. На 40 кандидатів уже тисячі повідомлень про порушення, є й кримінальні провадження. І що таке сітка, вже знають навіть діти. Загалом, це поняття існує в Україні давно. Приміром, сіткою знеславились ще вибори мера Києва, коли переміг Черновецький. Хоча кандидат був, ну, скажімо, прямо дуже дивний. Відтоді багато кандидатів на різних виборах мріяли закинути в електоральне поле свої сітки. І ось зараз те саме. Опонент
окупанти звинувачують один одного, заяви робили в штабах і Порошенка, і Тимошенко, і Гриценка. Дійшло й до конкретних заяв від керівників силових органів. От Арсен Аваков, голова МВС, сказав, що нардеп від БПП Сергій Березенко фігурує в кримінальному провадженні, і саме його називають організатором нечесних схем. Свою операцію провела і СБУ щодо одного з передвиборних штабів. Відзвітували, що припинили технологію, яка мала охопити сотні тисяч виборців. Отже, коли всі ці сітки зникнуть? Давайте запитаємо про це нашого гостя Віктора Кононенка, заступника голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора, пане Олексію. Перед початком я розповім все-таки про ту сітку, яку викрили ми. І чому саме Служба безпеки? Ну, якщо можна, розповідайте. Служба безпеки України проводить цілеспрямовану діяльність по протидії спробам спецслужб Російської Федерації реалізувати сценарій по поверненню України в орбіту свого впливу. Сценарій багатоваріантний. Крім інших, він включає заходи так званого м'якого впливу. Тобто, коли результат досягається без застосування зброї. В тому числі і шляхом перемоги на президентських виборах особи, яка повністю влаштовує Кремль. Або створення під час парламентських виборів проросійської більшості в Верховній Раді. І в тому, і в іншому варіанті російськими спецслужбами розглядається також можливість зриву виборів і створення сприятливих умов для введення російської зброї на територію України, тобто для збройної агресії. Що стосується саме цієї піраміди? Як ми на неї вийшли? Ми проаналізували всього-навсього одне питання. Появу в Україні російських політтехнологів прокремлівської орієнтації, а також роботу в мережах вітчизняних політтехнологів, які мають тривалі контакти з Російською Федерацією, працювали на виборах там. Побачили, що окремі з них задіяні в окрему мережу і працюють над одним проєктом. Потім побачили саму мережу, її фінансування і встановили 49 організаторів цієї діяльності. Цим особами було залучено, за нашими підрахунками, більше 686 тисяч громадян України до цієї діяльності. Кожен з них мав привести на виборчу дільницю по 10 осіб, котрі повинні були проголосувати за конкретного кандидата в президенти. Побачивши цю ситуацію, зрозумівши її, і з метою недопущення фальсифікації виборів, ми вскрили цю схему. До речі, вартість цього проєкту сягає більше 2 мільярдів 220 мільйонів гривень. Тобто майже 82 мільйони доларів США. І ви вважаєте, що всі оці ресурси, про які ви говорите, вони, ну, я маю на увазі оці мільярди, які ви називаєте, вони надходять з України ззовні тільки? Ні. Чому? Вони можуть мати і зовнішнє, і внутрішнє походження. Але в нашому випадку це так звана брудна готівка, легалізована незаконним шляхом. Зрозуміло. Ну, дивіться, якщо згадувати, коли сітки почали взагалі працювати в Україні, то я вже говорив глядачам, пригадуються часи сумнозвісного Черновецького. Да? Потім, ну, десятки кандидатів на багатьох виборах дуже мріяли про свої сітки. 100 разів влада, правоохоронні органи обіцяли це явище побороти, але віз і нині там. Чи не станеться так, що і цього року на цих виборах всі поговорять, зроблять вигляд, що борються з організаторами подібних сіток, а потім, ну, на лави підсудних сядуть, ну, в крайньому разі, кілька стрілочників і все. Я можу говорити тільки за ту роботу, яку веду я, і за ті справи, які знаходяться в моєму оперативному забезпеченні, тому що слідство по цьому провадженню здійснює Державне бюро розслідувань. То ми свою роботу до кінця доведемо. Наразі для документування цієї діяльності було залучено 11 регіональних управлінь, велись відповідні контрозвідувальні справи. Повірте, ми продокументували всю мережу зверху донизу. І нам є що сказати, і крім цієї сітки показати ще низку сіток. Наприклад, був спецпроект по підкупу виборців, який сягає 7 мільярдів гривень. А куди ви потім передаєте все це? Ще раз кажу, слідство по цьому провадженню здійснює Державне бюро розслідувань відповідно до компетенції. Коли можна чекати результатів, як ви вважаєте? Важко говорити, коли чекати результати. Нам же потрібно, щоб вийшла людина, сказала, от ми провели слідство, виявили винні. Прізвище перше, прізвище друге, прізвище третє, партія така, фінансується звідти. Пане Олексію, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що ми на цьому тижні тільки виписали 5 тисяч повісток для свідків, а їх буде набагато більше. Тому, коли будуть завершені всі слідчі дії, відповідно буде і результат. Ну, от, з вашого досвіду, чи є в Україні хоч одна така потужна політична сила або потужний політичний гравець, який претендує на посади і президента або лідера там парламентської фракції, які не користуються подібними технологіями і не мріють про свою сітку на сьогоднішній день? Я по роду своєї діяльності не працюю по українському політикуму, я працюю по протидії російським спецслужбам. Тому я можу сказати, що спрямування російських спецслужб є не до одного політика. Не до одного? Не до одного. Тобто це кілька різних може бути проєктів, так?
Тобто роблять ставки на різних колясках. Я сказав, сценарій багато варіантів. Угу. А не призведе це все до того, що у квітні, ну, після першого туру виборів, на розслідування кримінальних справ про вибори доведеться тратити більше часу, ніж на все інше, ну, пов'язане з виборчим процесом. Тут я сподіваюся, що завдяки нашій спільній роботі з Генеральною прокуратурою, з Державним бюро розслідування, з Національною поліцією, ми задіємо той превентивний комплекс заходів, який нам дозволить не допустити вже до розслідування, а саме попередити злочини і, відповідно, не допустити їх скоєння. Пане Вікторе, ну дивіться, коли ми говоримо про сітки, ми розуміємо, що це ганебне явище для українського виборчого процесу. Да? Розуміють це всі громадяни. Чи є синергія у боротьбі між всіма правоохоронними органами на сьогоднішній день? Чи ви там боретесь у своєму якомусь секторі, МВД у своєму секторі і так далі, НАБУ там і так далі, і так далі. Чи є між вами комунікація в діях, щоб разом побороти це ганебне явище? Давайте будемо розмежовувати. Чому? Тому що є питання компетенції. Розслідування злочинів, пов'язаних з порушенням виборчого законодавства, віднесено виключно до прерогативи поліції. Вона має виключне право розслідувати такі злочини. Лише при появі в цих злочинах посадових осіб, співробітників правоохоронних органів, долучається ДБР, долучаємося ми, коли є російський слід або слід інших спецслужб. Але чи є в нас порозуміння? Так, у нас є порозуміння, є спільна діяльність на те, щоб вибори в Україні відбулися, відбулися законно і відбулися, щоб було забезпечено волевиявлення населення. Я зрозумів. Дякую вам за цю розмову. Віктор Кононенко, заступник голови Служби безпеки України, відповідав на мої питання. Дякую. Ми продовжимо. Вибори сьогодні обговорювали і на Донбасі. Там відбувся з'їзд організації «Жінки за мир». Понад 700 жінок-лідерів з усіх областей України зустрілися під Слов'янськом і звернулися до кандидатів у президенти України з проханням об'єднатися і підтримати єдиного опозиційного кандидата. Я верю, что пример женщин, когда мы можем объединяться и здесь, в зоне боевых действий, демонстрировать единство, веру в свою страну, веру в будущее Украины, что наши мужики смогут не бороться, не соревноваться, объединиться и все вместе победить. Нам нужна одна победа на всех. Победа Украины. Ну, а поки на Донбасі триває війна, героїні нашого наступного матеріалу намагаються створити, бодай, відчуття миру і нормального життя. Ользі Поповій у прифронтовій зоні, у полях, нашпигованих мінами, вдалося організувати успішний фермерський бізнес. Про життєлюбство, яке виграє бій з війною, розповість наш воєнкор Руслан Смещук. Селище Широкине, колись відомий у Донецькій області курорт, а зараз повністю спустошене місце. Саме звідси починається приморський напрямок на лінії фронту. Тут по всій лінії зіткнення дуже багато сіл та селищ. Фронт проходить по річці Кальміусу. І це справжня річка життя, вздовж якої живуть люди. Хоча відгомін війни відчувається і тут. Зовсім знелюднілих населених пунктів, таких як Широкіна, тут немає. Навіть сьогодні, тільки в 3 години стріляли. Сильно все стріляли. Я сиділа і я заскочила. 3 рази так дали. Може, через час буде. Може, через 2. Кожен раз такого дня ні, а і ночі стріляють. Ось так життя у прифронтовому Чермолику описують його жителі. Періодично кулі та міни влучають у хати. Кожен другий будинок тут із побитими шибками. І тут же у Чермолику розташована одна з найнезвичайніших ферм. Выкормили из соски. Теперь у нее в прошлом году у нее была двойня, в этом году он один ягненочек. Она уже сама взрослая. Погладьте, она, да, такая. Катюша, Катенька, моя хороша. Це Ольга Попова і її справжня фронтова ферма. Стіни продирявлені кулями і посічені шрапнеллю. В дах влучив снаряд. І в таких умовах жінка 2 роки тому заснувала одну із найбільших вівчарень у районі на самісінькій лінії фронту. Ну, на сьогодні взрослого по голові 416 голов. Це, тобто, овці маток і ярок старше 1 року. Но уже 182 головы молодняка, уже большая часть окатилась, уже привела приплод. Навколо ферми Ольги Іванівни суцільні руїни. Колись там стояли військові, тож ворожа артилерія, як тут кажуть, розібрала споруди під нуль. З
186 было поросят. Я до войны занималась свиноводством. И все 186 поросят, ну, какое было ранено, какое насмерть, какой, ну, это был ужас. И вот сюда было прямое попадание, вот, пожалуйста. Это мы уже перекрыли. Ще одна перешкода – міни. Навкруги гарні пасовища, але більшість з них зараз недоступні. Вони заміновані. Цей понівечений вибухом трактор у травні 2016-го наїхав на протитанкову міну в полі. У кабіні був онук Ольги Іванівни. Хлопець загинув. Ось це був мій Нікочка, так. Это была, конечно, радость такой, хлопец, работал, он вообще это был такой, и он замещал тут 10 человек, вот такой он был. Но не стало его, вот у него теперь дочечка осталась, ей было 8 месяцев, когда он погиб. Но все равно надо жить дальше, надо работать, что? Сложить руки и сидеть? Нет, конечно, я не могу и не буду. У меня двое внуков, одна правнучка, я должна их довести. Зараз у пані Ольги є мрія отримати грант та купити сучасну установку для створення гранульованого корму. Тоді, каже, можна буде і отару збільшити. Я би для этой цели, я би наняла людей, і вони все одно будуть працювати на цій машині, буду платити зарплату, ще 4 місця я нових відкрию, і крім цих 5 чоловік, які у мене працюють, я ще 4 оформлю. От уже 9 чоловік у мене буде зайнято. І я вважаю, тогда овца ні грама не вибросить. І мені не стільки потрібно буде кормів заготовлювати. Своїх грошей на машину не вистачає, адже коштує вона близько 200 тисяч гривень. Хоча в умовах замінованих пасовищ необхідна. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженка. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Трансплантації в Україні бути, але поки що по-старому. Новий закон, впровадження якого міністерство провалило, депутати відтермінували, повернувши дію старих норм, які дозволяють пересадку органів хоча б від родинних донорів. Але ці зміни ще має підписати президент, а доти жодні операції з трансплантації в Україні неможливі. Чому МОЗу, який сам встановлював терміни, не вистачило часу, щоб запустити нову систему, розбирався Ігор Левинок. Зайка, ким би ти хотіла стати, як виростеш? Мамою. Національний інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. 4-річна Мілана Томчук – одна з найменших пацієнток. Мілашка – так лагідно називають донечку батьки. Жвава та сповнена життя дитина. Втім, від народження дівчинка має тяжку недугу. Їй терміново потрібна трансплантація нирки. Нам лікарі навіть не давали гарантію, що ми до Києва доїдемо, бо нас з Вінниці швидкою везли. У нас одна нирочка ще з народження зморщена, тобто її фактично немає. Інша була вражена кістами, і в 2,5 рочки після віруски, яка дала ускладнення, і ця нирочка перестала нормально працювати, і ми потрапили в охмадит, в реанімацію. Нині життя дитини підтримує апарат для гемодіалізу. 6 разів на добу Мілана має відбувати цю процедуру. В тіло дівчинки постійно заливають рідину, яка нейтралізує токсичні речовини. Будь-яке перевищення калію, натрію, фосфору, воно може призвести до критичного стану. Тому ми ці речі контролюємо, і в залежності від того, які аналізи, вирішуємо, що можна їй їсти, що ні. Донором нирки для Мілани може бути її батько. Олександр уже й готувався до операції у грудні, та в нього тимчасово погіршилися аналізи. Зробити пересадку медики не встигли, а вже з січня трансплантація органів в Україні мала відбуватися по-новому. Тому що був прийнятий новий закон про трансплантацію, який почав діяти з січня. Якби закон є, а можливості його реалізувати наразі немає. Тому лікарі чекають, поки в них буде юридична можливість проводити такі операції. Тому що немає ще трансплант-координаторів, які повинні вносити дані в реєстр о реципієнтах, о донорах, в тому числі і живих родственних донорах. Ну, немає самих трансплант-координаторів, во-первых, і немає реєстра, во-вторых. І треба було знати плюшку, там нючку мали поставити здорову, щоб я могла жити. Врачи говорять, що мені залишився год. У мене цироз печені.
А це Катерина Левчук, їй 20, живе в Одесі. 5 років тому лікарі поставили дівчині діагноз – цироз печінки, як наслідок перенесеного ще в дитинстві гепатиту. Нині стан дівчини критичний. Висока температура, запаморочення, втрата пам'яті й постійний біль. Єдиний порятунок – пересадка печінки. Я хочу просто виздоровіти і все. Бути здоровою, як всі нормальні люди. Віддати частину своєї печінки Катерині може старший брат Павло. Та на заваді той самий закон про трансплантацію, який виконати наразі неможливо. Ми пройшли останню томографію з ним, вже все. Вони скажуть, от, через неділю, або через 2 дні, або через 3 дні от, буде трансплантація печі. А він мені говорить, Катенко, извините, закон. Родина Катерини незаможна. Операція за кордоном для них недосяжна. Надія лише на українську систему охорони здоров'я. Чекайте, поки не підпишуть указ. Його можуть підписати через місяць, через півгода. Як тільки його підпишуть, ми одразу вам дзвоним і приїжджаєте на операцію. Депутати мають виконувати свій обов'язок. Ми зобов'язані з вами в четвер проголосувати повністю законопроект, який розблокує рутинну трансплантацію. Київ, парламентський комітет з питань охорони здоров'я. Як працюють народні обранці, прийшли подивитися родичі тяжкохворих. На засіданні гамірно. Депутати з'ясовують, хто саме зв'язав лікарям руки. Нарікають на міністерство. Тут сидів заступник міністра охорони здоров'я, славнозвісний Царак, вони всі помруть. Йому говорили, давайте не голосуємо за введення закону з 1 січня 2019 року, тому що ви не встигнете. Стенограма, аудіо-відео, які говорив, ні, ми все стигнемо. Заступник міністра, про якого йдеться, Олександр Лінчевський. Рік тому він переконував, трансплантація, фахівці та реєстри – все буде. А насправді вийшла правова колізія. Старий закон уже не діє, а новий – ще не діє. Відтак будь-які операції з пересадки – це кримінальний злочин. Що потрібно, як можу, з 1 січня 20-го чи з 1 січня 19-го? Прошу на стенограму озвучити. З вашою та Божою помічі про голосування бюджету з 19-го року? З 1 січня 19-го року. Міністерство мало зробити єдину інформаційну систему, реєстри, знайти та навчити трансплант-координаторів, написати підзаконні акти, яких з 30 був написаний лише один. Цього разу представники МОЗу не з'явилися. Надіслали листа. Просять відтермінувати набрання чинності новим законом на рік. Депутати терміново вносять поправки. Цей закон дозволяє медикам робити трансплантацію при відсутності реєстрів, які мав створити Міністерство охорони здоров'я. Найхудше – це те, що є пацієнти, які не можуть чекати, що їм по екстреним показанням потрібно проводити такі операції. Мама одного з таких пацієнтів, пані Світлана, приїхала з Дніпра, дісталась аж до Верховної Ради. Синові негайно потрібна пересадка нирки. Благає депутатів підтримати необхідний законопроект. Наше життя і життя тисячів людей, які опинилися в такій ситуації, як ми, залежить від Верховної Ради. Ми просто хочемо, щоб лікарі мали можливість оперувати тут, у нас, в Україні, щоб в них не були зв'язані руки. І це страшно і больно смотрети. Всі люди тут. До вас були протягом 2 годин звернення від людей, в яких сьогодні вже гинуть родичі і за те, що немає цього закону. Не бавтеся, заходіть в зал, колеги. Прошу проголосувати, колеги. Кожен голос. Голосуємо. Рішенням прийняте. Вітаю. Ухвалені поправки до закону дозволяють лікарям робити пересадку органів від близьких родичів. А от нерідного донора українцям і надалі доведеться шукати за кордоном і платити за це шалені гроші. А чиновники мають час до наступного січня, аби процес трансплантації органів запустити в Україні повноцінно. Чи впораються вони із цим завданням, побачимо. Адже попереду у нас рік виборів і змін. Ігор Левонок, Андрій Анастасов, Юрій Романюк, Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Отже, досі залишається велике питання. А чи встигне МОЗ виконати всі умови, щоб новий закон про трансплантацію запрацював? Якщо півроку чиновникам уже не вистачило, то які можуть бути гарантії, що вони тепер зроблять усе, що потрібно? Ми поставили це питання Ірині Сисоєнко, заступнику голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я.
По суті, новим законом ми один рік надаємо Міністерству охорони здоров'я підготувати всі необхідні електронні реєстри, підготувати єдину державну систему трансплантації. І якщо протягом року це не буде зроблено, то відповідно, що знову ж таки закон не допрацює. Але я вірю в те, що вже в цьому році влада має змінюватись в нашій державі. І не дивлячись на те, хто буде далі очолювати МОЗ, задачею будь-якого міністра буде виконати той закон, який був прийнятий в парламенті. Я впевнена в тому, що якщо справді ефективно працювати і мати політичну волю, щоб в Україні нарешті відбулась система трансплантації, потреба якої 5 тисяч операцій з трансплантації, то я впевнена, що уряд, маючи бажання, і цей рік має стати роком якраз створення цієї системи, і все в Україні має відбутись. Українські лікарі вміють робити операції з трансплантації, держава має побудувати для них відповідні належні умови. Всесвітня організація охорони здоров'я хоче переглянути статус конопель. Більше ніж 60 років експерти організації вважали, що марихуана – небезпечний наркотик і її не можна використовувати як ліки. Проте зараз дослідження свідчать, що не все так однозначно. І препарати з канабісу дієві. Деякі штати США, Канада, країни Європи, Ізраїль і навіть Таїланд уже легалізували медичну марихуану. Чи можливо це у нас? Розбиралася Феруза Бегматова. В один прекрасний день вони мені говорять: «Лена, ну давай попробуємо марихуану». Це Олена Черньонок розповідає про своє лікування, цілком законне, в ізраїльській онкоклініці. Поки Олена пішла готувати нам чай, поговоримо. Її слова можуть викликати багато запитань у нас в Україні. Де вживання навіть медичного канабісу – кримінальний злочин. За легалізацію борються щонайменше мільйони пацієнтів та лікарів. І водночас багато інших людей бояться, що це збільшить кількість наркоманів. Але чи варто чинити опір? У меня было достаточно редкое и очень сложное заболевание крови, которое в Украине лечить не смогли, как бы у нас не делается трансплантация донора. После операции настала тяжкая реабилитация. На мне перепробовали все лекарства от тошноты, ничего со мной не работало, и уже мои израильские врачи начали думать, что это все вообще может стать, ну, как закончиться летальным исходом просто-напросто из-за того, что я не усваиваю пищу. И врятував ей лишь канабис. Глава отделения онкогематологии принесла мне конвертик. В этом конвертике был такой медицинский марихуана-косяк. Такий медичний канабіс легалізований у десятках цивілізованих країн. Ним лікують низку хвороб, зокрема і рак. В Україні ж, приміром, нестерпний біль онкохворим тамують морфієм. І це і є наркотик. Тобто вживання морфію приводить до дуже швидкого звикання. І в кінці кінців підвищення дози морфія приводить до смерті. Тож препарати з канабісу могли б бути вдалою альтернативою. Звикання не перевищує звикання до кави. Канабіноїди несуть таку ж загрозу, як і кофеїн. Та варто відрізняти медичний канабіс від звичайного. Медичний у світі продають і у вигляді сигарет з травкою, і у звичному для ліків форматі – капсули, олії, спреї, розчини. Та головне – склад сировини. В основному для медичних цілей використовують канабіс сатіва. Це сімейство, в якому мале содержання наркотичного вещества тетрагідроканабінола, але при цьому велике содержання канабідіола, який не є психоактивним, но являється очень полезним медикаментом. Простіше кажучи, такий очищений продукт не викличе наркотичної ейфорії. Тобто людям, які мають якусь залежність, немає сенсу його взагалі вживати. Дмитро Ісаєв – кандидат біологічних наук. Дослідженням канабіоїдів він займався не в Україні, а в Дубаї. Хоча там за наркоторгівлю карають смертю, розуміють різницю між наркотиками і ліками. Зрештою, як і в багатьох інших країнах – в Ізраїлі, Нідерландах, Німеччині та Греції, Канаді і США. І в сусідній Польщі, і в пострадянській Грузії. Ребята в Литві зробили отличну лабораторію, їм допомагають государство, їм виділяються гранти, у них цілий технопарк інноваційний. Вони освоїли переробку канабісу від початку до кінця. Вони отримують і волокно, і тресту, і будівельні матеріали, і масла, і медикаменти, і успішно продають свою продукцію на територію Сполучених Штатів Америки. Але в нас ситуація геть інша. Все заборонено. Якби наші депутати поїхали в лікарню і дивилися,
что такое ребенок, у которого 8 приступов эпилепсии в день. Така дитина була в Катерини. На фото 7-річний син Катерини Єгор. Він помер 4 місяці тому від рідкісної форми епілепсії – синдрому Дрове. Майже щоночі він страждав від нападів. Це на протязі 9 годин дитина без сознання. Лікування майже не приносило результатів. Навіть гірше, прописані ліки зупинили розвиток хлопчика. Коли вже потім почали розбиратися, поняли, що це за препарат. Такий же діагноз поставили і Білі Кадвелу з Британії, але для нього знайшли спасіння – олія канабісу. Олія конопель підтримує життя моєї дитини. Цей препарат запобігає жахливим нападам, кожен з яких може стати для сина останнім. Без цього препарату Білі помре. Про такі ліки знала і Катерина, але ж вони в Україні поза законом. Навіть везення за рецептом забороняється. Ми розуміли, що навіть якщо ми його купимо за кордоном за великі гроші, то на митниці його просто можуть забрати і все. Ми все одно шукали вихід і звернулися в асоціацію медичного канабісу за допомогою. Вони нам обіцяли допомогти, але не встигли ми. Намагалася ввести препарат у Британію і мати Білі Кадвела. Її затримали на митниці. Це було ще до легалізації медичної марихуани в королівстві. І її історія викликала шалений резонанс. Як батько, я добре розумію, що немає нічого жахливішого, ніж бачити страждання своєї дитини. Тому я співчуваю дітям, а також їхнім батькам, які перебувають під сильним тиском. І зроблю все, аби вони мали доступ до найкращих ліків. І за кілька місяців, торік у листопаді, в консервативній Британії медканабіс все-таки легалізували. Хоча й за іронію, до того країна була найбільшим експортером канабіоїдних препаратів. Зараз рецепти з такими ліками виписують і британським пацієнтам, найчастіше епілептикам. Тобто при спазмах різних м'язів, при спастичних ураженнях нервової системи. А ще під час тяжких станів при хіміотерапії та при хронічних болях підтримують канабіоїдами і тих, у кого СНІД. Їх прописують діабетикам та хворим на шизофренію. Що вони там купують, не знає ніхто, включаючи того, як ви говорите, баригу, який виростив це растіння. Він мог туди додати якісь активні вещества, які применяються, психотропні. І це растіння приобретет совершенно другой ефект. Про необхідність легалізації заговорили і в Україні, і теж на доволі високому рівні. Про це публічно заявила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, а пацієнти подали петицію на сайті парламенту. Та поки що це лише ініціатива. А Катерина й досі пам'ятає слова лікаря. З цим діагнозом можу жити довге життя. Якби можна було лікувати. Зараз Катерина на 8-му місяці вагітності. Чекає на хлопчика і хоче назвати його Рінат, що означає «заново народжений». Феруза Бегматова, Світлана Чернецька, Інна Томіна, Володимир Дєдов, Валентин Біліч. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Прощавай, Євробачення. Цього року там не буде представника України. Хоча глядачі обрали учасницю, а посол Ізраїлю, країни, де відбудеться конкурс, побажав Україні гідного виступу. Чи правильно це – пропускати конкурс? Давайте подивимось. Українське політичне аранжування міжнародної конкурсної пісні. Часто надміру заполітизований відбір на Євробачення цьогоріч став кульмінаційно скандальним. Спочатку вибухнув скандал із дуетом «Анна Марія», які в ефірі кримсько-татарського телеканалу так і не змогли сказати, чий Крим. Але це був лише розігрів. Справжні баталії розгорнулися в суботу ввечері. У фіналі відбору перемогла співачка Марув. Та хоча її пісня й вистрілила, суспільний рикошет був потужним. Одразу після оголошення почалося. Поки прихильники Марув раділи і пророкували Україні місце у п'ятірці лідерів Євробачення, патріотично налаштовані українці здійняли хвилю обурення. Усе через занадто гнучку громадянську позицію співачки гастролі в Росії. Мовляв, із таким багажем їхати презентувати батьківщину за кордоном вона не має права.
Відбір на Євробачення в Україні вже кілька років відбувається так. Є суспільний мовник, національна суспільна телерадіокомпанія України, який несе відповідальність за конкурсанта. Саме НСТУ висуває низку вимог до претендентів і зрештою укладає контракти з переможцем. Сам відбір організовує інша телекомпанія СТБ за повним узгодженням із суспільним. Причому жодних умов до конкурсантів щодо неприпустимості гастролей у Росії не було. Хоча те, що Марув активно дає концерти в Росії, ні для кого не було секретом, та саме це стало каменем спотикання. Ви, напевне, вже чули про договір між учасником від України та НТКУ, який має бути підписаний сьогодні до обіду. Я готова відмовитися від виступів в Росії. В прямому ефірі я відповіла на всі питання, які цікавили журі. Я не відвідувала Крим з 2014 року, не порушувала жодного закону України. Цей текст Марув написала на сторінці у Фейсбуці одразу після перемоги. І ще раз наголосила, що попри пропозиції від інших країн, хочу представляти лише Україну. Та вже наступного дня співачка поскаржилася на тиск з боку НСТУ. Мовляв, у договорі прописали кабальні умови та штрафи, а відтак вона змушена відмовитися від участі на конкурсі. Я бы хотела немножко поговорить про эту ситуацию и сказать, что все, что не случается, все к лучшему. Теперь у меня есть куча времени для подготовки сольного концерта в Киеве, для подготовки к премии Юна, для того, чтобы сделать очень много всего интересного и для нового альбома, самое важное. И я бы очень вас хотела попросить немножко сбавить обороты и принять это более спокойно, как это сделала я. Та сприйняти це спокійно не вдалося. Ситуацію почали розхитувати всі – і музиканти, і чиновники, і політики. Віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко у гнівних твітах писав про недопустимість представляти Україну артисту, який гастролює в Росії. І навіть запропонував змінити правила відбору на Євробачення та ухвалити жорсткий закон, приміром, писати на кліпі титром «Цей співак гастролює в РФ». Інші політики говорили про подвійну мораль та лицемірство. А співаки тим часом один за одним відмовились від участі на Євробаченні. Спочатку гурт Freedom Jazz, який посів друге місце у виборі, а потім і Казка. Тим часом у НСТУ запевнили, із Марув обговорювали контракт 7 годин, але так і не досягли компромісу. У середу вони офіційно оголосили, Україна цього року вже відспівала. І на Євробачення в Тель-Авів ніхто не їде. Та чи поїде наступного, теж питання, якщо переможе Росія, та навряд чи. Було, наприклад, з футболом, з чемпіонатом світу з футболу, який походив в РФ, ми його не транслювали. І участь брати, я думаю, ми теж не будемо. Загалом за конкурсантів на Євробачення на відборі проголосували майже 170 тисяч українців. Гроші за СМС повертати не будуть, обіцяють пустити їх на доброчинність. Місія нездійсненна. Розрекламований саміт у В'єтнамі, зустріч Дональда Трампа і Кім Чен Іна, по суті, виявився провальним. Жодних домовленостей і тепер вдома американському президенту дорікають. Мовляв, відчуття, що вся ця зустріч винятково для картинки, щоб відволікти увагу від внутрішніх проблем і скандалів. Чи так це і чому у Трампа і Кіма не вийшло домовитися? Дмитро Новченко розпитував експертів. Здавалося б, все так красиво починалося. За чутками з Білого дому, це мав бути переможний саміт, після якого президент оголосив би про закінчення Корейської війни, а США і КНДР і досі у стані війни. Втім, повертатися довелося ні з чим. Більше того, Дональд Трамп, за його словами, у якийсь момент просто встав і пішов з переговорів. Зробив це не демонстративно, а чемно, проте показав водночас і силу, і нездатність далі домовлятися. І Америка зараз перебирає версії, чому так сталося і що відбувалося за зачиненими дверима, де Дональд Трамп і Кім Чен Ын так довго спілкувалися і сам на сам, і в присутності найближчих соратників. Це в минулому одна з найбільших таємниць північнокорейських диктаторів. Ядерний центр Йонбьон за 100 кілометрів від Пхеньяна. Закрита для всіх територія, куди місцеві не могли і близько підійти. Там без попередження відкривали вогонь. Створений у 64-му Радянським Союзом. За рік сюди привезли радянський же реактор. Через 20 років, у середині 80-х, КНДР побудувала тут другий, уже власний, разом із урановим заводом. Офіційна пропаганда стверджувала, реактор потрібен для вироблення електроенергії, але всі розуміли, справжня мета – плутоній для зброї. Зараз, за рік роботи, Йонбьон може надати матеріали для виготовлення кількох ядерних зарядів, і саме цей об'єкт Кім Чен Ын готовий поставити на кін у торгівлі зі Сполученими Штатами. Чиновники з КНДР не часто виходять на прес-конференції, але цього разу в кулуарах саміту, зібравши пресу, заявили, нібито хотіли пожертвувати найдорожчим.
Ми пропонували повністю демонтувати один із наших атомних майданчиків, включно з виробництвом урану та плутоню в Йонбьоні. Зробити це спільно, запросивши інженерів з обох країн у присутності експертів зі Сполучених Штатів. Якщо, звісно, США послаблять санкції, які позначаються на житті наших людей. На перший погляд, більш ніж щиро, чого ще хоче Трамп? Перед тим, як залишити Ханой, на прес-конференції президент сказав, мовляв, Кім у відповідь хотів забагато. Взагалі-то вони зажадали, аби санкції було скасовано повністю, а ми цього зробити не можемо. Будемо й надалі працювати, будемо дивитися. Але я мав відмовитися від такої пропозиції. Чому тоді відмова? І на що натякали в Білому домі, коли Сара Сандерс заявила, мовляв, Трамп не Обама, він не повторить помилок попередника? Здавалося б, йому як ніколи потрібні дипломатичні перемоги, цей рейтинг підніме і увагу всередині країни переключить із чергових політичних скандалів. Думаю, Дональд Трамп може собі дозволити не підписувати те, що він вважає, цитую, поганою угодою. Це тільки йому на руку і працюватиме на імідж, який він створив. Людини, що ніколи не влізає у невигідні йому домовленості. Але чому це погана угода? Є версія, а базується вона на доповідях американської розвідки, які постійно передають до Конгресу, що Кім таки намагався хитрувати. Ті кадри мали переконати світ, Кім налаштований серйозно, коли в Йонбьоні у присутності преси підірвали охолоджувальну вежу. Картинка на перший погляд вражає, але подивіться самі, надто вже весь цей дим нагадує голівудські спецефекти. І в розвідці певні, диктатор міг створювати димову завісу. Є дані, що реактор із радянською історією застарів настільки, що вже небезпечний. А для його демонтажу КНДР потрібні і міжнародні фахівці, і гроші. Отже, у В'єтнамі він міг видати бажане за дійсне. І під виглядом величезної поступки пропонувати те, що йому самому і потрібно. Саме тому, за неофіційною інформацією, в В'єтнамі і Трамп, і Помпео наполягали, північнокорейських ядерних об'єктів має бути зачинено одразу два. І коли зрозуміли, що цього не станеться, просто перервали перемовини. Тут, у Білому домі, це зважена і скоординована позиція. Всі хотіли б зробити саміт успішним, проте не готові на піар такою ціною. Саме тому Дональд Трамп зараз і не говорить багато подробиць. Йому потрібна ця угода, він не хоче її зірвати тим, що буде якесь непотрібне розголошення. В інтерв'ю Fox News, повернувшись з В'єтнама, він лише натякнув, в чому проблема. Вони хотіли очистити від ядерних потужностей лише якусь територію, а я хочу все. Санкції в силі, і я не налаштований їх скасовувати, допоки не буде реального плану. А вони до нього не готові. Я це зрозумів. Що далі, схоже, Трамп і сам не знає. Він не спалює мости, він постійно повторює. Ми з Кімом подобаємося один одному, Кім – хлопець з характером. І якщо вже Нобелівська премія миру, яка, здавалося, була у нього в кишені, переноситься на невизначений термін, то хоч серед прихильників корейська історія зміцнить його підтримку. Перед Трампом багато викликів, і я не підтримую багато з того, що він робить. Але не можна ігнорувати той факт, що він єдиний з останніх 9 президентів США, який хоча б цієї точки дійшов. Ні в кого не було навіть розмов, ні в кого самітів не було. Тож нові переговори ще можуть відбутися. Але лише за умови, що президент буде впевнений, що більше не повернеться у Вашингтон із порожніми руками. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому все. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної п'ятниці.